Ранкові новини вівторка. Далі в ефірі телеканалу ЮА «Суми». Вітаю. Уряд виділив 97 мільйонів гривень з резервного фонду держбюджету на погашення заборгованості Національної суспільної телерадіокомпанії України, концерну радіомовлення, радіозв'язку та телебачення за надані послуги із трансляції телеканалів суспільного мовника. Крім цього, ухвалили рішення заборонити відключення від енергопостачання об'єктів стратегічного значення телерадіомовлення. Нагадаю, 20 березня знеструмили РТПС у місті Білопілля – Сумської філії. Унаслідок цього зникли ефірне телебачення і радіомовлення у Білопільському, Путильському районах, частині Сумського, Надригалівського районів. Заборгованість концерну за електроенергію стала наслідком несплати концерну за послуги з трансляції телеканалів, зокрема борг НСТУ складає понад 100 мільйонів гривень за попередній рік. 691 соціальний об'єкт внесли до проєкту плану перспективного розвитку Сумської області на 2019-2021 роки. Це проєкт розглянуть на Раді регіонального розвитку під головуванням очільника області Миколи Клочка. Засідання почнеться сьогодні, 26 березня, о 12 годині. Ці об'єкти нанесені на карту схеми, з якою можна буде ознайомитися. Засідання відбудеться у приміщенні Сумського обласного академічного театру драми та музичної комедії імені Щепкіна. У подібних засіданнях регіональних рад інших міст брав участь президент України Петро Порошенко. Чи приїде він до Сумщини? Дізнаєтеся із наших наступних випусків новин. Події висвітлюватиме моя колега Євгенія Токарєва. Оголошення судового рішення у справі патрульної поліціянтки, що обвинувачується в перевищенні повноважень у Зарічному районному суді Сум, заплановано на сьогодні на 9 ранку. Нагадаю, за версією прокуратури, 13 травня 2018 року патрульна поліціянтка, перебуваючи на роботі, застосувала силу до чоловіка, що перебував у нетверезому стані і не чинив опір, і завдала йому тілесних ушкоджень. У випадку, якщо провину обвинувачення доведуть, їй може загрожувати від 3 до 8 років позбавлення волі. Паперовим рецептом для придбання доступних ліків можна буде скористатися не пізніше, ніж до 1 квітня. Про це в ефірі програми «Тема дня» розказала головний терапевт управління охорони здоров'я Сумської ОДА Галина Хомета. 1 квітня на доступні ліки електронний рецепт обов'язковий і вже паперовий не буде прийматися аптеками, не буде оплачуватися Національною службою здоров'я. Така інформація, принаймні, надійшла від Національної служби здоров'я. За словами Галини Хомети, доступні ліки можна наразі придбати у 12 аптеках Сум. Сумські танцюристи взяли участь у всеукраїнських змаганнях з бальних танців «Кубок Віденського вальсу». Відбулись вони у Слобожанському Харківської області. Всього змагалося 560 учасників. Суму представляли 26 спортсменів від 5 до 16 років серед танців, що виконували повільний вальс, квік-степ, ча-ча-ча, джайв. Журі змагань – судді з Італії, Польщі, Туреччини та України. У підсумку сумські спортсмени вибрали 7 золотих, 12 срібних та 10 бронзових медалей. Також у двох категоріях завоювали кубки спортивного товариства «Спартак». «Повір у себе» – змагання з плавання організувала Сумська обласна спортшкола «Інваспорт». Хто вчора змагався на доріжках басейну Сумдуу, знає мій колега Олександр Качанов. Відбувається відбіркове змагання всеукраїнської спартакіади «Повір у себе». Для сумської школи ми заснувалися тільки в прошлому році. Це перше змагання. На даний момент у нас є декілька вихованців наших спортсменів. Вони вже пливуть по розрядам, виконують нормативні розряди, на яких ми надіємося, що вони, якщо поїдуть на даний турнір «Повір у себе», то надіємося на призові місця. Спортсмени від 8 до 17 років змагались у 3 видах плавання – вільний стиль, спина та брас – у 8 класах. У підсумку двічі золотими стали Сергій Рот, Анна Єрмакова, Максим Батура, Захар Мазур та Анастасія Бурда. По одній золотій медалі вибороли Вадим Пузик,
Андрій Пархоменко, Поліна Устименко, Анастасія Радченко, Іван Бурда та Дмитро Галушко. За підсумками змагань буде сформована збірна команда області, яка представлятиме Сумщину на всеукраїнських змаганнях у Кам'янському. Олександр Качанов, Олександр Сокол. Новини на ЮАСУМИ. 375 спортсменів із 23 регіонів України у Дніпрі 26 та 27 березня виборюватимуть нагороди чемпіонату України з дзюдо серед юніорів до 21 року. У своїх вагових категоріях за нагороди на дніпровському татамі посмагаються 9 представників Сумщини. Маргарита Випирайло, Валерія Ващенко, Марина Семенюта, Анна Охрименко, Даніїл Піхтеров, Владислав Шумар, Даніл Колеснік, Кирил Колеснік та Денис Литвин. Змагання визначать претендентів для участі у відбіркових кубках Європи. На цьому з вами прощаюся. Наступний випуск новин о 13:30. Тоді підсумуємо першу половину вівторка.